Поліцейські Закарпаття затримали наркозбувача під час продажу метамфетаміну. В Перечині вдалося припинити діяльність 26-річного наркоторговця. Співробітники кримінальної поліції затримали зловмисника одразу ж після продажу чергової дози метамфетаміну. З місця події поліцейські вилучили наркотичну речовину та грошові кошти, отримані з продажу. Наркоторговець затриманий в порядку статті 208 КПК України та поміщений до ізолятора тимчасового тримання. За даним фактом, у поліції відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 307 Кримінального кодексу України. Тобто незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. За такі дії затриманому загрожує до 8 років ув'язнення. Слідство у справі триває.